Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. У нас в гостях директор культурного закладу Юлія Піщанська. Юлія Піщанська, директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Має дві вищі освіти – юридичну та філологічну. У сфері культури працює понад 20 років. Також займалась бізнесом. Співвласниця готельно-ресторанного комплексу «Гуляй-поле». Дніпропетровський історичний музей очолює з 2018 року. Хобі – література, сучасне мистецтво, подорожі. Юлія Вікторівна, я радий бачити вас у нашій студії, тим більше у такому форматі досить давно з вами не спілкувались. Є про що поговорити, тим більше, що буквально от днями виповнилося 3 роки, як був проведений конкурс, і, власне, ви очолили Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького, до цього Надія Капустіна очолювала майже 20 років. От цей час, ці 3 роки, якими вони для вас були? От що запам'яталося, що взагалі, як це все відбувалося? Нарешті ми зустрілися. Я теж рада вітати тебе і взагалі скучила за цією студією. 3 роки вони були дійсно дуже важкими, тому що ми навчались, і я навчалася, і приходилось навчати інших, тому що, як я вже дуже багато разів казала, що сама по собі галузь, вона дещо архаїчна, але зараз відбувається взагалі криза галузі, ну, тобто зараз йдуть… Музейної чи сфери культури загалом? Я кажу тільки про музеї. Угу. Зараз йдуть велика кількість конкурсів, багато з цих конкурсів йдуть з проблемами. Але світ має змінюватися, і музеї мають змінюватися. І що тут буде першим, чи зміняться музеї для того, щоб змінити світ? Чи навпаки, важко сказати. Це як спір про те, що було раніше, яйце чи курка. Так, вони були важкими, тому що реформи, вони взагалі не проходять легко і без спротиву. Але більш-менш на цей рік з планами на наступний вже є розуміння із колективом музею, що ми хотіли б бачити в перспективі і яку роботу вони могли б і мають виконувати для цього. І друге, ну, знаєш, от нічого для мене не є сенсацією, крім того, що з 3 років роботи 2 припало на пандемію. Це така для нас був для нас такий великий виклик. Та це для всього світу для цього світу, так, звісно. Але що це дало конкретно музею? По-перше, ми не припинили розвиток. Ну, тобто музей не просто працює, він не заснув, він не знаходиться в такому в летаргії в якійсь. Да? Ми працюємо дуже потужно. У нас якісь, велика, напевно, ж формати роботи все-таки прийшлося. Велика кількість заходів проходить, і дуже важко планувати ці заходи наперед, але
ми завжди маємо таку можливість, ну майже завжди, переключатися на онлайн-формат. Лише в нас був перенесений один захід, це фестиваль «Фантастики», який мав бути проведений на Хеллоуін. І, звісно, що ми потрапили в червону зону, і, звісно, що формат фестивалю, він не передбачений в форматі онлайн, хоча деякі заклади проводять такі речі. Ну, я б не ризикнула би робити це в такому форматі, бо там дійсно дуже важливо спілкування з спікерами. Тобто ми 2 роки працюємо в форматі неможливому для музеїв, да? Тобто багато ж музеїв зачиняється, не витримують такого формату або не мають взагалі можливості використовувати такий формат. Ну, так, це, скажімо, в районах, да, області, так, не тільки наші, якісь маленькі музеї, да, там, де є буквально, я не знаю, там 100 експонатів, да, якась бабуся, яка там працює 50 років, ну, їй, напевно, важко там якісь онлайн-конференції організовувати, таке інше. Ну, а ми працюємо, і працюємо дуже потужно і дуже результативно, і в нас з'явилася велика кількість партнерів, з якими ми підтримуємо зв'язки, і завдяки яким ми разом робимо якісь заходи. Тобто сказати, що музею стало менше – ні. Угу. Ну, тобто він не сходить з сторінок ЗМІ. Він продовжує знаходитись в інформаційному просторі, і це для мене, як для менеджера, скажімо так, для керівника, це неймовірна перемога, тому що ми є. Тобто ви себе вважаєте в першу чергу менеджером у цій професії? Я вважаю себе переможцем в цій професії, тому що нам вдалося зробити те, що майже неможливо або важко зробити в таких умовах важких, да, з плануванням, з переходами на онлайн-трансляції будь-яких заходів. Ну, тобто, в нас і ніч музеїв була онлайн, в нас і екскурсії проводились онлайн, і відеолекції, і в нас зараз дуже велика кількість зйомок проводиться в закладі, і ми викладаємо весь час на сторінці в Фейсбуці наші відосики для того, щоб люди розуміли, що відбувається саме в музеї. Так, Юлія Вікторівна, якщо ми вже почали говорити про червону зону, от станом на зараз, да, на листопад 2021 року, які особливості роботи? І також була інформація, буквально кілька днів тому проходила, що колектив історичного музею був відправлений на карантин. Чи це так? І з чим це пов'язано? Ну, на карантині ми вже півтора місяця майже, весь колектив, але колектив працює, ми зачинені тільки для відвідувачів. Да, декілька днів тому були відправлені співробітники на дистанційну роботу. Ну, це було пов'язано з тим, що в нас досі в музеї не почався опалювальний сезон. Тобто в нас досить холодно, там 12-15 градусів, і тому я намагаюсь бути максимально лояльною до тих співробітників, які хворіють або тільки що перехворіли, для того, щоб вони не захворіли знову. А включать опалення? Є якась у вас інформація? Це пов'язано з реорганізацією металургійної академії, яка є постачальником цих послуг. Так, і з ДІІТом об'єднують. Так. Ну, колишня назва зараз Дніпропетровський національний університет транспорту. Були певні технічні проблеми з цим пов'язані. Ну, я сподіваюся, що ми отримаємо нарешті тепло і продовжуємо працювати
як завжди. Так, ну, власне, ви перехопили наступне моє питання стосовно відвідування музеями мешканцями Дніпра і гостями міста. Чи всі зали абсолютно закриті? Тобто, і чи, от, власне, якщо людина хоче побачити якусь старовину, вона може, я так розумію, побачити тільки кам'яних баб, як їх називають, так? Оце так є. Так, працює. І коли тоді повернеться до такої очної форми роботи, це перехід, знову ж таки, в помаранчеву, в жовту, в зелену зону? Як це? Дивись, ми могли б відкритися за умов, якщо в нас буде 100% вакцинованих співробітників, для того, щоб приймати в музеї також вакцинованих відвідувачів. Ну, така сегрегація на сьогодні відбувається. І я сподіваюся, що 1 грудня ми відкриємось. А до речі, от стосовно 100%, от ми знаємо позицію, скажімо, міськради Дніпра, міського голови, да, досить жорстка позиція стосовно вакцинації, да, тобто людям пропонують або-або, да, або вакцинуйтесь, або звільняйтесь. Фактично, у вас як, більш ліберально чи також досить що жорстко? Що значить ліберально? Ми просто дотримуємося законодавства, і законодавство нам не нав'язує вакцинацію, да? Тобто це має бути добра воля. Ну, був знайдений вихід, якщо ми говоримо про місто, да? Кожного тижня приходьте з ПЦР-тестом. Раз в 72 часа. Ну, один. Або навіть так, да? От так. Це 3 доби у нас. У вас таких немає? Чи ну, поки що ні, ми зачинені. Угу. На зараз для співробітників нас 140... шести осіб вакциновані 115, і я сподіваюся, що ми до 1 грудня нарешті подолаємо ці відсотки для нас бажані, тому що дійсно музей довгий час був зачинений, ну, він час від часу зачинений. Я сподіваюся, що ми почнемо працювати, тому що в нас готуються великі виставки. Одна трішки менша, вона буде присвячена репресіям. Друга, ну, для нас вона дуже особлива, тому що ми майже 2 роки до неї готувалися, і під неї замовлялося обладнання. Це виставка, яка присвячена колекції Яворницького. От вона зараз монтується і... Колекція, що мається на увазі? Особисті речі чи що це? Ні, колекція Яворницького, яка є в музеї. А, тобто у фондах? Так, так. Тому що Яворницький збирав дуже велику кількість. Він був сам колекціонером, і його колекція, вона теж знаходиться в музеї. Тобто це речі, які він колекціонував. От. І це я не пам'ятаю, що була така велика виставка саме присвячена колекції, тобто документи, фотографії, щось таке виставлялося, але такої великої виставки не було. Ми готувалися до неї довго, і карантин був на перешкоді, і це правда. Тому, ну, зараз він на перешкоді, напевно. Зараз він на перешкоді, але ми готуємось, тобто зараз виставка монтується, і як тільки ми відкриємо двері, можна буде її відвідати. Ну, ці дві виставки, що ви сказали, присвячені репресії, присвячені спадщині Яворницького, це, я так розумію, не постійно діючі вони будуть. Не постійно діючі, але виставка, яка присвячена Яворницькому, вона дуже велика, вона займає декілька залів музейних, виставкових, і вона буде досить довго для того, щоб всі бажаючі змогли її подивитися, тому що вона того варта. Юлія Вікторівна, коли ми домовлялись з вами про це інтерв'ю, зокрема, ми в Фейсбуці списувались з вами, ми домовлялись поговорити все ж таки і про персоналі. От в тому числі у цій студії, в інших студіях, на інших майданчиках досить багато так говорять і пишуть про опозицію до вас. А давайте поговоримо, ми, до речі, не говорили про союзників ваших у музеї і, власне, ту команду, на яку ви спираєтесь, хто ці люди саме в музеї? Ну, по-перше, це просто співробітники, наукові співробітники музею, які підтримують позицію розвитку
вони займаються науковою роботою, вони займаються дослідженнями, і вони бачать, що це може приносити певний результат. Можна надрукувати нарешті книгу або якусь брошуру, зробити виставку, зробити лекцію. І це дуже важливо, тому що коли я прийшла в музей, дуже багато чого робилось просто в стіл. Ну, тобто, якась була такий двіж був, але мало хто з відвідувачів бачив насправді, чим же займається історичний музей. Зараз заходів велика кількість, в нас велика кількість відділів, у нас є підрозділи. Кожен бере участь в створенні такого іміджу музейного, що музей працює. Ну, можливо, назвемо якісь прізвища, або можете, я не знаю, якщо не хочете називати, оскільки одних назвете, інші можуть образитись, чи як? Насправді, музей підтримує велика кількість людей. Я можу просто сказати, що там хтось дійсно це просто звичайні члени колектива, якими я дуже пишаюся, і завдяки їх роботі це, можливо, наш успіх, який от ми маємо зараз. Там, ну, у нас є план. Весь наш план – це робота цих людей, які вони можуть підтримувати мене особисто або ні, але вони працюють для музею. Це дуже важливо підтримувати саму інституцію. У мене є мої друзі, які казали, що ну так, ми знаємо, що ти гарна людина, але от ми дивимося, що ти робиш, і ми будемо підтримувати в першу чергу інституцію. А якщо ти не будеш її руйнувати, то все ок. І зараз це дуже близькі для мене друзі, тому що ну ми разом пройшли такий шлях роботи на імідж інституції, який вже буде важко зруйнувати. Є люди, які працюють у сфері бізнесу, тобто вони розуміють важливість створення культурного простору для можливості робити культурний бізнес. Це дуже, дуже така тенденція в світовому масштабі давня, але для нас це свідоме лідерство, воно пройшло не так дуже давно, але воно підтримується сучасними комерсантами, скажімо так, да? Не стара гвардія, яка ще може порішати, а люди нові, молоді, вони дотримуються якихось етичних норм для того, щоб робити свій бізнес. Колеги, ми щоразу збираємося на семінарах, які нам робить Міністерство культури для підвищення кваліфікації. І я зустрічаюся з великою кількістю керівників музейників. І ну, нема такого, щоб було не якісь непорозуміння або ну тобто колеги теж бачать нашу роботу. Це вузьке коло досить, але воно має свої традиції і певні якісь стереотипи. Але останній раз це було в жовтні. Ми були в Києві, збиралися, і ну, народилася купа якихось нових проєктів просто з того, що ми спілкувалися разом. Mm-hmm. Тобто я сподіваюся, що я привезу декілька виставок з інших міст у Дніпро, в наш музей. Ну, це коли вже не червона зона буде, коли вже послаблення буде? Я сподіваюся, що буде. Це плани на наступний рік. Угу. Вони так і роздивлялися. І я сподіваюся, що ці виставки вони будуть цікаві нашим відвідувачам і взагалі мешканцям міста.
тому що ну, це роботи інших кураторів, скажімо так, да, інших школ музейних. Угу. Я думаю, що це також для нас важливий такий обмін культурний між колегами. Так, Юлія Вікторівна, от якщо повернутись до початку нашої розмови, от ми говорили про 3 роки, да, фактично, коли відбувся конкурс. І всі ці 3 роки, от ми бачимо в такому публічному полі, у соцмережах, точаться дискусії стосовно і вас особисто, і стосовно вашої посади. От можна з прізвищем, можна без прізвища. Чим ви пояснюєте таку досить напружену ситуацію, на яку багато хто, в тому числі, звертають увагу і в соцмережах і поза межами Фейсбуку, ну і інших соцмереж. Ти знаєш, якби в мене була відповідь на це питання, це було б дуже суперово. В мене нема відповіді, тому що в першу чергу, перший рік закидались підозри про те, що я буду руйнувати, красти, робити щось таке, ну, взагалі для музея неприйнятне, да, щось таке погане. Але насправді нічого такого не відбувалося і не відбувається, і не буде відбуватися, тому що все ж таки мета стоїть в іншому боці. Це все ж таки дати розвиток і підняти рівень. Може, хтось вважав, що це взагалі дуже-дуже гарний музей. Так, він гарний, але йому все одно був потрібен оцей трішечки додати динаміки, додати сучасності, більше бути інтегрованим в простір, в суспільство, для того, щоб відбувся цей діалог між музеєм, да, і людьми, які мешкають зараз, от прямо зараз. Тому що ну, ми якби більш про минувшину, да, але це просто приклади того, що все це відбувалося, історія циклічна, всі це знають. І якщо забули, то ми нагадаємо. От, і це дуже корисна річ. Так, також питання, яке обговорюється досить жваво в соціальних мережах. І, до речі, можливо, наші телеглядачі, ті, хто дивляться нас саме по телебаченню, не дуже так активно слідкують за тим, що відбувається в інтернеті. Точилася дискусія, от і точиться, напевне, стосовно Катюші, яка от знаходилась чи знаходиться, чесно кажучи, я тут вже не пам'ятаю так у сьомій залі, що присвячено Другій світовій війні, яка оновлюється. Зараз фактично йде реекспозиція. Що там за історія з Катюшею? Це внутрішня історія музею, коли треба експонат перенести з однієї зали в іншу, для того, щоб в тій залі, де вона була, зробити реконструкцію. Тобто там зараз йдуть такі ну, досить чорні будівельні роботи з підлогою, стіни і все таке інше. І це і шкідливо для самого експонату, і плюс він зараз не зовсім відповідає тому наративу, який ми хотіли би в цей зал внести. Тому ми звернулися до спеціалістів, отримали рекомендації Міністерства культури. І згідно з цими рекомендаціями розібрали без інвазивних якихось технік, перенесли. І зараз будемо її збирати. Вже казначейство нам дало згоду на витрати. Це в цьому році, да? Так. Ну і власне, а чому тоді, чому ця тема так активно обговорюється в соцмережах? Знову ж таки, чи є у вас відповідь? Багатьох ця споруда БМП-13. Ну, якось так називається, ну, так. Ми звикли історики, називати Катюшу. Да, історики-мілітаристи, вони краще знають, як це можна назвати. Для багатьох це просто символ перемоги.
який окрашений начебто спогадами про своїх дідів, а насправді це просто такий імперський символ, коли перемагає зброя, а люди тут ні до чого. Хоча ми знаємо, що будь-яка зброя, вона стріляє тільки тоді, коли її керує людина. Да? І про конструктора, який створив цю зброю, про Гвая, ми обов'язково розповімо в цьому залі, але це буде зовсім інша історія. І для багатьох вона буде нова і, можливо, неймовірна. Так, Юлія Вікторівна, буквально кілька хвилин нас лишається. От ми так трохи торкалися протягом цієї нашої розмови цієї теми, але тим не менше, от плани на наступний місяць, на наступний рік, от які вони? Ну, як я вже сказала, що ми 1 грудня, я сподіваюся, все буде добре, ми відкриємось, і наших відвідувачів зустріне дві виставки. Почнуться, звісно, новорічні свята, і до цих свят ми теж готуємося. А наступний рік – це буде рік, я сподіваюся, великих проєктів, великих виставок, великих партнерств, тому що ми вже переходимо на більш такий дорослий рівень музейної роботи і вже маємо і можливості, і базу для того, щоб це робити. А от знову ж таки, якщо повернутися до цієї цифри, 3 роки на посаді, да, от 3 роки, а якщо говорити ширше, 5 років, наскільки, власне, підписується контракт із директором музею будь-якого закладу культури, це мало, це достатньо, це багато, це як ваше бачення? Ти знаєш, це було б достатньо, якщо б це були б там ідеальні якісь умови, коли всі там працюють, і керівництво на все згодно, і колектив підтримує. Ми зіткнулися, я в частності зіткнулася з деякими проблемами, які взагалі відбуваються, да, в бюджетній сфері. Це абсолютно для всіх не секрет. І в культурі в самій вона завжди недофінансована. Але нам все вистачає. Юлія Вікторівна, менше 1 хвилини лишається, щоб закрити тему. Все ж таки у нас 22-й рік, потім 23-й, 5-та річниця конкурсу. От як ви думаєте, як ви оцінюєте свої прагнення, свої потенції, власне, очолити музей ще на 11 рік? Для мене кожний день – це великий крок, і я тобі можу сказати, що, якщо доживу, то можемо зробити інсайт, що будете подаватись на конкурс. Можливо, так. Можливо. Можливо. Скоріше так чи ні? І закриваємо тему. Це буде інтрига. Шкода. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директором Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.